Підлітки на відео трощать меблі, руйнують шафу та розбивають посуд. Пізніше розбивають картину та викидають її у вікно. Орендувати домівку та розтрощити її вщент. Такий челендж почали розповсюджувати у соцмережах. Днями у телеграм-каналах з'явилися відео, як одеські підлітки трощать винайняту оселю. Все заради лайків. Компанія з підлітків вщент розбили будинок у селі Прилиманське, що біля Одеси. Мовляв, діти винайняли оселю на одну добу, щоб нібито відсвяткувати чийсь день народження. Досвідчені ріелтори кажуть, окрім розголосу, власник оселі ніщо не отримає. Ймовірніше за все, люди вирішили швидко заробити кошти та за мінімальну орендну плату здали цілий будинок. До того ж, винаймати оселі на одну добу було популярним до пандемії. Тож наразі кожне таке замовлення досвідчені орендодавців насторожує. Є практика, що одні сутки взагалі ми не практикуємо посуточну оренду і не рекомендуємо, тільки сугубо перевіреним клієнтам, яких ви знаєте. Мінімум від 3 суток. Тут я наблюдаю те, що це абсолютно не професіональні собственники в плані цієї діяльності. Тобто вони, видно, согласились на суму денег, але не подумали о том, що які будуть последствия. Своїм вчинком підлітки сподівалися отримати чимало лайків та стати всесвітньо відомими. Однак не так сталося, як гадалося. І вже за кілька годин власники оселі почали бити на сполох. Мовляв, коли побачили відео в інтернеті, одразу ж приїхали. Щоправда, підлітки встигли втекти. Психологи кажуть, швидше за все, батьки не приділяли дітям достатньо уваги. Авторитет родителя втрачується. Авторитетом становяться одногрупники, однокласники, ребята со двора. Ради того, чтобы завоевать авторитет этой значимой группы, для того, чтобы как-то отличиться и обратить на себя внимание, очень часто подростки у нас попадают в, скажем так, в девиантные группы, которые, ну и здесь у нас и хулиганство, и разбой. За добу після опублікованих відео підлітки продовжили публікувати прямі ефіри. Дівчина, яка на відео руйнувала оселю, впевнена, її батьки всі проблеми вирішать. Что сказала моя мама? Моя мама сказала, типа... Да, да. Моей маме писали, скидывали. Мама сказала, что сдавать квартиру малолеткам. По поводу этого можете мне даже не писать, типа, мама не даст ни копейки. А если это дело до ментов, то, блядь, мама все решит. Юристи ж впевнені, через те, що під час винаймання нерухомості не було укладено договір, відповідати за скоєне ніхто не буде. А через те, що здебільшого на відео неповнолітні, максимум, що їм може загрожувати, це невеличке хуліганство та штраф у кілька сотень гривень. Коли сторона защити, да, цих подростків, коли батьки їх наймуть адвоката і скажуть, це наші картини, з нашого дому. Це наші стулья, це наша мебель, яку ми принесли. Діти, в домі нічого не було. Чим буде парувати уважаемый орендодатель, конечно же, у меня большой вопрос. Аби не потрапити у халепу, експерти рекомендують кожну оренду проводити офіційно із договором оренди, де буде перелічено все цінне майно. Це дасть змогу у судовому порядку компенсувати завдані збитки орендодавцям. До того ж, застава за добу оренди такого будинку повинна бути щонайменше $1000 замість сотні, як вказано в оголошенні розтрощеної квартири. А психологи рекомендують навчати дітей фільтрувати інформацію з інтернету та не повторювати тренди, які можуть завдати моральні та фізичні збитки. Богдан Сівко, Микита Бабенко, Медіаінформ.